Добрий день, шановні, ще раз, шановні колеги. Що сьогодні, які питання сьогодні стоять стосовно репродуктивного здоров'я дівчаток-підлітків? Це незапланована вагітність, це інфекції, що передаються статевим шляхом, це аномалії розвитку і статеве дозрівання на тлі соматичних захворювань чи інших зовнішніх чинників. Чому це так важливо? Оці питання, вони три частини. Це більше стосується гінекологів все-таки. Тут педіатр мусить мати знання, інформацію і проводити більше освітню роботу. Оце питання надзвичайно важливе, тому що в внутріутробному періоді в яєчниках дівчинки закладено від 20 до 2 мільйонів оцитів. Тобто це клітини, з яких потім народиться дитина. При народженні їх уже є від 400 тисяч до мільйону. До репродуктивного віку в когось залишається 200 тисяч, в когось 400. Тобто від мільйону в когось залишається 200 тисяч. Звичайно, є генетика. Звичайно, є якісь фактори, які впливають на внутріутробному періоді на здоров'я цієї дівчинки. Але все, що відбувається з нею від народження до репродуктивного віку, впливає на кількість отих ооцитів, які потім в кожному менструальному циклі в дорогу виходить як мінімум 3, а іноді й 30. Якщо вийшло 3, то, ну, як то кажуть, перемагає той, у кого краща свита. У кого більше помічників, у кого більше в колективі працездатних людей, той колектив здатніший. І, звичайно, таким чином, якщо у цієї дівчинки залишається адекватна кількість фолікулів, то тоді шансів на здорову дитину, на хорошу яйцеву клітину, на те, що в неї не буде неплідності, на те, що діти в неї будуть якісні, що менше буде поліморфних генів у цих дітей, набагато більше. І тому отут я прошу просто, коли ви лікуєте складні захворювання у дівчаток, пам'ятайте, що ці дівчатка захотять бути мамами. І я отут бачу Валентину Сергіївну Березенко. У нас досить цікаві такі є розробки по репродуктивному здоров'ю саме з патологією печінки. І дійсно ці дівчатка потім вагітніють. Якщо її педіатр веде так, що ми думаємо потім, щоб вона вийшла заміж і була вагітна і виношувала дітей, то це, визвичається, на сьогоднішній день можливо. Ну, але тепер повернемося до цих соціальних речей, про які я хочу з вами говорити. Дивіться, пологи та аборти у дівчаток до 14 років. Так? У нас передача «Вау, народила вагітна, родила в 12 років». В минулому році, в 16-му році, 118 пологів до 14 років. В 15-му році 130 пологів до 14 років. Тобто менше 100 за мою каденцію, 10 років я головний дитячий гінеколог МОЗ, менше 100 ми так і не добились цієї цифри. Один раз було, мені здається, 98 чи 97, ми вже так аж плескали, які ми молодці. А потім знову з 13-го року все посипалось і маємо те, що маємо. Абортів, ви дивіться, менше. І я звертаю увагу, тому що якщо ми говоримо вже підлітковий вік, це 15-18, це вже ті, які з своїх кишенькових грошей по інтернету замовляють мефіпристон. І ми ці аборти не врахуємо. Ні мама не знає про цей аборт, ні вчителька не знає, ні лікар, ніхто не знає про цей аборт. І тому залишається, ви дивіться, майже 5 тисяч пологів, це до 18 років. А стільки абортів, оце абсолютно, ця цифра, ну, принаймні в 5 разів менше, ніж вона є реальна. Тому що Вячеслав Володимирович Камінський, це, ви знаєте, його професор Камінський, головний гінеколог, він сказав, що він цікавився інформацією і ввозиться через кордон офіційно препаратів для медикаментозного переривання вагітності в 10 разів більше, ніж реєструється офіційно. Тобто, якщо їх ввезли офіційно, заплатили за них на митниці, то, звичайно, вони ж їх не викинули. Значить, ці аборти були зроблені, але вони ніде не враховані. І, як правило, це оті аборти, які отут. Тому про це потрібно говорити. Чому про це потрібно говорити? Звичайно, ідеально, коли дівчинка зберігає цнотливість, ну, хоча б до 18 років. Однак ми маємо реалії нашого сучасного життя. І ось ми бачимо, до 15 років, 25, це наше опитування, яке було
в 12-му, з 10 по 12 рік ми проводили це опитування. 25% до 15 років вказують на те, що вони мають досвід статевого життя. До 15 років. Саме тому про вакцинацію ми говоримо в 12-14 років. Тому що в 15 років ми вже маємо це. Кількість статевих партнерів у цій же кількості. Ви дивіться, 50% один, 25, майже 30% від 2 до 5. Це вже вікова група до 17 років. І більше 6 партнерів понад 15%. Тобто це реалії, це те, з чим ми повинні рахуватись, тобто це ваші пацієнти. Тепер, знову ж таки, оце дослідження, я його показую, воно вже досить старе, але нічого такого рівня. Це 20 тисяч домогосподарств, опитаних в Україні. І ми отримали такі, це не ми отримали, це компанія Макрос міжнародна проводила це дослідження, і я літала в Штати обробляти цю статистику. Тобто це дуже серйозне дослідження. 15-19 років. Майже 70% сказало, що вони мали один на протязі року ризикований статевий акт. Це не пам'ятаю з ким, без засобів, що запобігають вагітності, інфекції і так далі, і так далі. Але ще страшніша цифра – 9. Це ті, які мали на протязі останнього року два та більше статевих партнерів. Тому це реалії нашого життя. Ми говоримо про якусь соматичну патологію, це надзвичайно важливо, але це приводить до високої захворюваності запальними захворюваннями. І іноді, вона ж не говорить мамі, її лікують в 15 років, знаходять у неї якусь аутоімунну патологію, а потім врешті-решт, коли з'являються болі в животі, коли дивиться гінеколог, і коли гінеколог знаходить такі, як велосипедні шини, труби, які вже треба тільки видалити. І саме ці труби можуть бути причиною тієї серйозної аутоімунної патології, яка вдруг чомусь в 14-15 років з'явилася. А вона з'явилась тому, що є хронічна інфекція в репродуктивній системі. І ні в кого, ні в мами не доходить, ні дівчинка їй про це не говорить. Це ж такі інтимні питання. І до них, знову ж таки, треба підходити так дуже-дуже делікатно. Однак це може бути причина серйозної соматичної патології, тому що це ті реалії, які ми маємо на сьогоднішній час. Однак захворювання і аборти, я кажу, що запальні захворювання і аборти – це ще те, що саме легке може бути. Да? А ось, дивіться, є страшна статистика. З 76-го року, наприклад, по 12-й рік. Тут оця статистика, вона вже, тому що в нас відвалився Луганськ, Донецьк, ми вже на цю статистику не можемо реально дивитись, тому що ми не знаємо. Це вже не має сенсу тішитись цими цифрами. Але отут, ви подивіться, навіть ще в 96-му році 1,4 були. Це рак шийки матки, вікова група 15-29 років. Це, як правило, ті, що не народжували. І вже, якщо ми говоримо в 12-му році, то це вже 6,2. Це вже ті, що не народжували і вже не народять. Або ж тоді треба робити оці тракелектомії і так далі, героїчні операції по збереженню матки, видалені шийки матки, видалені лімфоузлів і так далі. І тому, коли ми говоримо про мотивацію для статевого виховання, ми говоримо не лише про незаплановану вагітність, тому що вже є контрацептиви, молодь вже розуміє, як ними користуватися і так далі. А ми говоримо про те, що це рак шийки матки, і рак шийки матки, на жаль, вірус папіломи не попереджується використанням презервативу. Інфікування відбувається навіть при застосуванні презервативів, і тому ми маємо проблему. Чому ця проблема надзвичайно жахлива саме у підлітків? Тому що, дивіться, у дорослих цей показник стабільний. Чим це пояснюється? Саме оцією проблемою раннього початку статевого життя. Чому це так важливо? Вірус папіломи не у всіх випадках визиває рак. Він визиває рак лише в 10% випадків. Він персистує, і з них в 10% випадків він визиває рак. Тобто в природі стільки запобіжників є, що на сьогоднішній день вони не спрацьовують лише тоді, коли природа не готова, вона не встигла розставити запобіжники. Запобіжники розставляються в 18-20 років, коли дозріває місцевий імунітет, коли формується збалансована гормональна система, і тоді захисні механізми природи спрацьовують на місцевому рівні. І тоді навіть якщо відбувається інфікування, то вірус проходить транзитом. Якщо ж дівчинка починає статеве життя до 15 років, до 18 років, тоді welcome.
Немає запобіжників, немає місцевого імунітету. І вірус попадає туди, він дає персистенцію, і він дає дійсно подальший розвиток і подальшу патологію, яка сьогодні виражається тими цифрами страшними, про які я говорила. І тому що ми робимо сьогодні? Вторинна профілактика. Якось задавати питання дівчинці, я завжди жінкам кажу, що ви дружіть зі своїми дівчатками, щоб вони вас не боялись, щоб вони з вами ділились. Іноді, ви ж знаєте краще мене, що у підлітків іноді з лікарем є більший контакт, ніж є з мамою. І тому, можливо, в таких випадках порадьте їм, що треба обстежитись, не треба робити ніяких вирізань, випалювань і так далі, про це далі скажу. Але треба обстежитись у гінеколога. Ну і вакцинація – це первинна профілактика. Сьогодні дійсно у нас є професор з Білорусі, і ми дійсно є чому повчитись, тому що Білорусія, мені здається, вже 4 роки вакцинує за державний кошт своїх дівчаток. Поряд. За державний кошт 12-14 років вакцинується, і ніхто не вмирає, і ні в кого немає неплідності, і немає оцих міфів, і немає оцих страхів. Тому, знову ж таки, знаєте, є в кого запозичити досвід, тому що це можливо. Це та сама слов'янська популяція, коли нам кажуть, оце їм там добре, а нам тут буде погано. Немає їм погано в Білорусі. Вони вакцинують своїх дівчаток, і вони думають про те, щоб вони не помирали. І на сьогоднішній день жодна фармацевтична компанія не займається промоцією вакцин. Їм воно не потрібно. Їх потужності виробничі не можуть забезпечити ті держави, які хочуть закупити вакцину. І тому це мусить бути політична воля і наша з вами громадська думка. Тоді, можливо, в багатьох регіонах за місцевий бюджет на сьогоднішній день у Львові, в Тернополі, у Львові, у Франківську, в Черкасах, в Дніпропетровську йде вакцинація. І навіть в Києві теж закупили в цьому році вакцинацію за бюджетний кошт. Ну і знову ж таки, чому не треба? Знову ж, що потрібно знати ще раз педіатру? Якщо вже є якась проблема, не треба робити якісь інвазивні методики молоді, тому що це шкодить, це потім передчасні пологи, це потім недоношені діти. І ось ви бачите ці дослідження, я не буду на них зупинятись, тому що не хочеться забирати ваш час лишній. Але, знову ж таки, лікар-педіатр – це той лікар, до якого дівчинка приходить і в 18, і в 19, іноді в 20 років залишається оте дружнє, добре відношення. І мені дуже важливо, аби ви теж несли оцю інформацію про те, що в молодому віці потрібні консервативні технології. Не треба спішити з інвазивними речами. І я завжди кажу, будь-які гострі предмети, якими торкаються до репродуктивних органів, вони не є корисні. Це мусить бути як крайня міра вже. Тому профілактика, консервативне лікування. Наступна проблема – розлади менструального циклу. Знову ж таки, залишаються стабільними, досить серйозно. Якщо ми бачимо до 14 років, до 14 років розлади менструального циклу – це кровотечі, це анемії. І отут, якщо ми подивимось на те, що впливає. У нас було таке цікаве дослідження – вплив психоемоційного стану на менструальну функцію підлітків. Ось шкільна успішність. І ось дівчатка без патології становлення менструального циклу, і ось дівчатка з патологією. Отут більше бали успішності. Сьогодні дівчатка з порушенням циклу – це дівчатка-відмінниці. Це ті дівчатка, які, ну, хороші діти. Вони вчаться гарно, але в них частіше є порушення менструального циклу. І тоді далі ми провели ще одне дослідження. Ми визначили в них тривожність. І от дивіться, рівень тривожності. Дівчатка без патології, в них вища тривожність. Причому не настільки важливо самоочінносна та міжособистісна, а саме шкільна тривожність. Тому що сьогодні з'явились хороші школи. Батьки з останніх сил відправляють дитину в хорошу школу, вони їй говорять, що ти знаєш, ми от бачите, в нас з грошима не так добре, але ти, для того, аби ти була розумна, ми тебе вчимо в гарній школі. Це хороша мотивація, дитина гарно вчиться, вона старається, але вона боїться підвести батьків. І оце, дивіться, психологічний профіль. В них немає навіть у цих дівчаток страху самовираження, немає в них, вони гарно виходять, вони гарно виступають, тобто це діти, в них що є? В них є фізіологічний опір стресу, тобто це
функціонально дівчатка, які народились у мам з невиношуванням, з якоюсь внутріутробною, внутрішньоутробною патологією, на тлі гістозу, на тлі застосування кортикостероїдів під час вагітності, а це в ВРТ-циклах досить часто робиться, у цих дітей знижений фізіологічний опір стресу. Вони вже такими народжуються. Це вже те, що є. І тому що саме гіперкортизолемія під час вагітності доведено, що вона призводить до формування поліморфних генів, які відповідають за метаболізм глюкози і за стресостійкість. Знову ж таки, але що у цих є? Фрустрація потреби досягнення успіху і страх невідповідності оточенню. Тому це знову ж таки питання виховання, питання консультування мами щодо своєї дитини, якщо в неї є якісь порушення циклу. Знову ж таки, якщо є кровотеча, залишаються ті самі анемії. І тому до 14 років, знову ж таки, дуже вас прошу, є 4 питання. Якщо дівчинка прийшла вже з анемією, то їх залишається 3. Якщо вона прийшла з слабкістю, з поганим самопочуттям, залишається 3. Запитайте, чи приходиться їй міняти прокладки вночі, і чи бувають у неї згустки? Якщо вони бувають, або якщо приходиться змінювати гігієнічні матеріали вночі, тоді проконсультуйтесь з дитячим гінекологом. Порадьте, тому що треба повпливати на цей стан, тому що скільки б ми не лікували анемію, яке б чудове залізо ми не давали, кран відкритий, крововтрата залишається. І знову ж таки, місячні – це барометр благополуччя в репродуктивному здоров'ї. Це у дівчинки, якщо їх немає – погано, якщо вони болючі – погано, якщо вони кровлять – погано. Тобто, якщо щось не те з місячними, значить щось не те вже в репродуктивній системі. Якщо ми вчасно туди вмішаємося з корекцією, то це може бути легенько, маленьким коштом, маленьким втручанням і мати хороший результат. Якщо ж ми потім в репродуктивному віці, вона вже прийде в 25 років, а в неї ця проблема з 14, з 12, тоді дійсно це вже набагато важче відновити. Ну і знову ж таки, кровотеча. Теж хочеться, щоб знали ті, хто на передовій. А на передовій у нас дійсно педіатри, сімейні лікарі-педіатри. Це ті люди, які на передовій. Не треба, навіть яка б кровотеча не була, не треба робити дефлорацію, не треба робити вишкрібання. Мене душа болить, коли знову ж таки приходять дівчатка і вже десь зробили вишкрібання. Є сьогодні методи консервативного зупинення кровотечі, це гормональні препарати. Їх може застосовувати будь-який лікар на первинній ланці. Якщо ні, можна радитись по телефону. І в мене є такий досвід, коли мені телефонують, зупиняємо, на слідуючий день грамотно проводимо, і це має право на життя, і це потрібно знати. Не можна робити дефлорацію, не можна робити вишкрібання у юних. Не треба цього робити, немає ризику. Рак ендометрію в віці до 18 років немає в нашій країні. Якщо рак шийки матки є, то ендометрію немає. У неживучих статевим життям я маю на увазі. Дефлорацію робити не треба ні за яких умов. Ну і знову ж таки, транексамова кислота, вона працює, є сьогодні віданол, який по 500 мг, його можна давати в таблетках. Саме головне – дозу дати правильно. Це мусить бути 1.5 грама. Ну і знову ж таки, ще раз про цей же самий стрес. До чого він ще приводить? Стрес приводить до інсулінорезистентності, яка і так в підлітковому віці є. І так у підлітків інсулінорезистентність. І стрес приводить до гіперпролактинемії. Гіперпролактинемія – це окрема тема, я не буду про неї говорити. Але що ми можемо порадити? Робота зв'язана з мілкою моторикою. Недарма у давності, коли дівчинки 12 років, її починали вчити шити, вишивати, в'язати і так далі. Недарма, коли я ходила в школу, в нас були уроки домоводства, де ми шили, вишивали, в'язали і так далі. Це профілактика гіперпролактинемії. І тому дівчаток з 8 років, коли вони вступають в фазу препубертату, треба мамам радити. Оце модно їм зараз ці фенічки плести. Що вони там роблять? Хай все це плетуть, хай ліплять, хай займаються роботою, яка пов'язана з мілкою моторикою. Це нікого нічого не коштує, і це можна порадити. Знову ж таки, що ще може завадити, допомогти в цьому? Коли нам потрібно для балансу? Є така інформація про роль кісткової тканини і остеокальцину.
І є, всі ви знаєте, я думаю, що про вітамін Д, про кісткову тканину в цьому залі знають краще, ніж я, і тому я не буду детально на цьому зупинятись. Але останні дані говорять про те, завжди ми вважали, що остеокальцин залежить від статевих гормонів. Однак з'явились дані, що це такий зв'язок двосторонній, що не лише статеві гормони, остеокальцин і кісткова тканина залежить від статевих гормонів, а й навпаки. Тобто стан остеокальцину, рівень остеокальцину впливає на формування і правильний баланс статевих гормонів. Як ми можемо простимулювати кісткову тканину? Тобто кісткова тканина виявляється не лише орган-мішень, вона і репродуктив, вона і гормональний орган. Вона гормон-активний орган. І таким чином, як ми можемо простимулювати кісткову тканину? Ми можемо дати фізичне навантаження. Стрейчинг, йога і всі види масажу. Тайський масаж, всі види масажу, які впливають на надкісницю, на усі точки, які дають результат. Це те, що, от якщо в неї немає в 14 років місячних, вони затримуються, не хочуть мами йти до гінекологів. Це вони вважають для себе психотравмою, навіщо йти до гінеколога. Будь ласка, це можете. Мілка моторика, стрейчинг, йога, спеціальні види масажу, капельки тазолоку. Фітопрепарат є такий, який теж ми дуже широко використовуємо. Тазолок по 15-20 капель, 2-3 рази на день. Це те, що працює, те, що можна абсолютно без шкоди і без ризику. Абсолютно. Що вона не листає? От. Чому це важливо? Тому що, якщо в 14 років не розпочались місячні, то це може бути одним із проявів полікістозу яєчників. І одним із проявів полікістозу яєчників може бути так званий інвертований пубертат. Правильний пубертат – це коли телархи, менархи і пубархи. Тобто спочатку грудки починають рости, потім місячні і зразу ж оволосіння. Сьогодні досить часто йде навпаки. І коли спочатку починається пубархи, починає бути оволосіння, і мамочки приходять іноді кажуть, що, а ви знаєте, запах такий від неї, у моєї дівчинки з'явився, як від доброго мужика. Навіть ще оволосіння немає такого. Тобто це спочатку йде гіперандрогенія, яка потім приведе до формування полікістозу яєчників. І отут треба оці фітокаплі, отут треба вітамін Д повторити обов'язково, тому що нам саме головне на рівні підліткового віку створити умови для того, аби потім не були проблеми. Це не лише вагітність, полікістоз, це і потім соматичне здоров'я, тому що асоціація кардіологів, Європейська асоціація кардіологів в 2016 році вперше включила полікістоз яєчників як фактор ризику кардіоваскулярної захворюваності і смертності. І хто, як не педіатри, чому я говорила, що педіатри сьогодні можуть вплинути на демографію по великому рахунку? Тому що попередження полікістозу, оці дрібнички, так, рекомендації по фізичній активності, рекомендації по мілкій моториці, рекомендації по крапелькам, да, той же тазолок, рекомендації по вітаміну Д, вони зможуть запобігти формуванню полікістозу як досить серйозної патології. І знову ж таки, чим у підлітків починає проявлятись полікістоз? Кістами. Якщо у дівчинки з'являються кісти, знову ж таки, їх не треба спішити оперувати. Якщо є гінеколог, який сказав, що от є кіста в 18 років, чи в 16 років, чи в 15 років, її треба прооперувати, треба знайти ще одну думку. Тому що це та сама форма полікістозу. І це те, що лікується консервативно досить часто. Звичайно, треба дивитись професійно на ці речі. Треба дивитись гарно на цю кісту, дивитись, чи є там пристінковий компонент, чи немає, дивитись на васкуляризацію. Тобто це потребує професійного підходу, однак, що стосується молодих, це не потребує негайного оперативного втручання, і це надзвичайно важливо. І знову ж таки про цей же вітамін Д, про який я говорила, доведена роль вітаміну Д саме у формуванні полікістозу яєчників. Тому я кажу, що саме педіатри, які сьогодні краще всіх, мають самий великий досвід застосування вітаміну Д, тому що гінекологи лише недавно почали їх застосовувати, і ми в нашому інституті це робили вже давніше.
тому що у нас є школа чудова по вітаміну Д, тут сидить Людмила Вікторівна, яка є експертом в цьому питанні, яка є достойною ученицею Олени Михайлівни Лук'янової. Тому, однак, сьогодні ми ще раз, вже ми, гінекологи, наголошуємо вашу увагу, що вчасне усунення дефіциту вітаміну Д – це профілактика не лише проблем з кістковою тканиною, це профілактика полікістозу, невиношування, неплідності, кардіоваскулярної патології. Це це на все життя. І тому це ми все знаємо. Є в нас сьогодні нормативи по добовій потребі, є сьогодні діагностичні рівні, які всі використовують. Знову ж таки, нічого нового я в цьому не скажу. Є на сьогоднішній день практичні рекомендації по надходженню вітаміну Д, які сьогодні затверджені в Центральній Європі. Я думаю, теж всі гарно це розуміють. І ми сьогодні вже не боїмось високих доз вітаміну Д. І коли я приїхала з останнього конгресу, саме гінекологічного, присвяченого полікістозу, і сказала своєму керівнику Юрію Ігнатовичу Антипкіну, що от ви знаєте, ми починаємо призначати високі дози і 5 тисяч одиниць, і 10 тисяч одиниць. Він каже, Боже, слава Богу, гінекологи перестануть боятися високих доз вітаміну Д, тому що гінекологи завжди були так, знаєте, насторожені. Тому сьогодні ми про це дійсно серйозно говоримо, і є дуже багато препаратів сьогоднішній день, є сьогодні дійсно дозування для підлітків, і ми бачимо ці дози, це і 3 тисячі одиниць, і 5 тисяч одиниць, коли є дефіцит вітаміну Д. І якщо ми говоримо про препарати, то знову ж таки є величезна кількість препаратів. І чому цікавий з точки зору профілактики полікістозу препарат Детрімакс? Тому що крім того, що він має вітамін Д, 1000 одиниць, в одній капсулі, він має ще оцю сафорову олію, яка є джерелом вітаміну К і вітаміну Е, що надзвичайно важливо для дівчаток, вже яких є порушення менструального циклу. Тому таким чином комплаєнтність ми в одній капсулці маємо декілька впливових частин, тому це дійсно надзвичайно цікаво. І завершуючи свій виступ, я знову ж таки хочу вклонитись вам за вашу дуже складну і дуже серйозну роботу. Тому що коли в свій час мені запропонували зайнятися дитячою гінекологією, маючи великий досвід дорослої, то я перше, що я сказала, я боюсь. Тому я вам зичу успіхів, я вам зичу здоров'я, і я нам всім разом зичу здорового покоління. Дякую за увагу.